Взрыв возле телеканала «Эспрессо» в прошлом году был покушением на нардепа Игоря Мосийчука. Об этом заявили в СБУ и прокуратуре Киева. По их данным, организаторы взрыва – представители Главного управления Генштаба России. Правоохранителям удалось задержать одного подозреваемого – Михаила Мятных. Двух его сообщников пока разыскивают. Всех троих обвиняют в терроризме. Это порушение громадской безопасности. Це залякування людей, розв'язування воєнних дій і таке інше. Мета була такою. Поки що ми бачимо таку мету. Коли будуть затримані інші учасники цього злочину, вони будуть допитані, вони будуть відпрацьовані нами, ми будемо розуміти, можливо, були ще інші якісь мети. З урахуванням тої інформації, яка отримана в процесі розкриття цього злочину, іменно Мосійчук був їм потрібен.